У Запоріжжі співробітники СБУ затримали бойовика терористичних організацій ЛНР і ДНР. Він воював в зоні АТО проти українських військових. Подробиці – далі. За даними прес-служби СБУ, ще у 2014 році мешканець Запоріжжя приєднався до незаконних збройних формувань. Чоловік перебував на посаді стрілка у лавах батальйону «Восток ДНР», де воював проти українських військових. Вже згодом він перейшов до лав незаконних збройних формувань у ЛНР, де теж був стрілком і брав активну участь у протистоянні силам АТО. Отримавши поранення під час проведення бойових дій, він тривалий час лікувався на непідконтрольній території України, після чого повернувся до Запоріжжя для проведення реабілітації. Під час знаходження в Запоріжжі він підтримував тісні зв'язки зі своїми поплічниками бандформування ЛНР-ДНР та, за оперативною інформацією, після повного одужання планував повернутися до незаконних збройних формувань. Під час слідчих дій правоохоронці виявили в оселі злочинця засоби зв'язку, за допомогою яких чоловік тримав зв'язок з представниками незаконних збройних формувань. Зловмиснику вже оголошено підозру у скоєнні злочину, і йому загрожує до 15 років ув'язнення.